Народного художника України з Тернополя Богдана Ткачика ми застали за мольбертом. Він розповів, у цьому мистецькому проєкті бере участь шостий раз. За цей час створив понад 50 живописних робіт. Кожну роботу розпочинає з молитви, малює акриловими фарбами. Зараз завершує портрет патріарха Любомира Гузара, якого знав особисто. Це була дуже світла людина, і він для греко-католицької церкви зробив дуже багато. І мене найбільше, що в ньому, за що я його ціную, він відчув, що він вже старша людина, і що він вже немічний, що він не бачить, і він, рідко таке буває, рідко дав дорогу молодшому за себе. На портреті Патріарший собор, собор Святого Юра у Львові, і собор Зарваницької Божої Матері в Зарваниці. Для того я спеціально зробив етюд от собора Зарваницької Божої Матері. І з цього етюду я помістив сюди в портрет. Богдан Бринський з Івано-Франківська показує свою роботу. Це олійний портрет Петра Калнишевського з гетьманською булавою у руках. Перед цим намалював два портретних ескізи Калнишевського. Я такий загальний образ створив, щоб там було і дух, і мудрість, і героїзм, що чоловік живого, який чверть століття пробув в одиночній камері мурованій, і вийшов на 111 років, і два роки там вже лишився, і був гідний такий. Це останні кошові січі. Гетьмана Виговського для написання портрету обрав художник з Рівного Віктор Гвоздинський. Щоб більше дізнатися про нього, читав історичну літературу. Тут, якщо ви бачите, он є печатка війська Запорізького, бо він був писарем війська Запорізького спочатку і пізніше гетьманом. Гетьманом був більше 2 років, але дуже багато хороших справ зробив. Тут повинен бути і образ, і стиль якийсь, тому що це не один автор, а тут декілька авторів, і я думаю, що організатор пленеру чітко поставив завдання, щоб було все зроблено, як кажуть, приблизно в одному стилі. Організатор мистецького пленеру Микола Шевчук показує роботи учасників, серед яких і його полотно – портрет гетьмана Павла Скоропадського. Микола Шевчук каже, ці роботи поповнять фонд галереї сакрального мистецтва імені Андрея Шептицького. Головна мета проведення наших пленерів – це благодійна проща митців України в нашому Зарваницькому Марійському духовному центрі. Формується така галерея імені Андрея Шептицького сакрального мистецтва, яка міститиме в собі твори наших трудів в різних найрізноманітніших галузях образотворчого мистецтва. За 6 років десятки художників, можливо, вже й сотні художників взяли участь в наших пленерах, тому що кожного року від 10 до 15 чоловік приймають участь в проєкті. І за той час виконано в галузі скульптури, іконопису і живопису понад 100 творчих робіт. Священник Микола Медюх розповів, галерея імені Андрея Шептицького буде знаходитись у навчально-освітньому центрі, який зараз зводять на території Марійського духовного центру. Будівництво планують завершити до 2022 року. В цьому будинку також планується розмістити галерею Андрея Шептицького. І оці роботи, які зараз художники пишуть під час цього пленеру, теж мають там бути в виставковому залі. В перспективі плануємо, щоб у нас були, скажімо, і такі, це було таке місце, де ми могли давати, скажімо, лекції, такі реколекції для різних верст населення. І це насамперед з тою метою, щоб виховати українську еліту. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина.